Вперше за останні майже 17 років кандидат від правлячої в Туреччині партії програв муніципальні вибори в найбільшому місті країни – Стамбулі. За даними Центру виборчкому, після обробки понад 99% бюлетенів, кандидат від основної опозиційної народно-республіканської партії Екрем Імамоглу набрав 54% голосів. Його суперник, екс-прем'єр, екс-спікер парламенту Бінайл Дирим від партії, очолюваної Ердоганом, отримав на 9% менше. З перемогою Імамоглу вже привітав його головний опонент. Менш позитивно налаштовані прихильники Ілдирима. Поразка на виборах передбачає чимало перешкод для самого Ердогана, який стояв біля керма Стамбула в середині 90-х.